Під час війни купив декілька автівок та дві квартири у Дніпрі. На Дніпропетровщині ошукали обласного воєнкома. Той за майже півтора року війни встиг придбати майна на 350 тисяч доларів. У гривнях це майже 13 мільйонів. Про це повідомили в офісі генерального прокурора. За даними слідства, головний військом Дніпропетровської області під час війни придбане майно зареєстрував на свого батька. У підозрюваного та його родичів провели з десяток обшуків. Обласному воєнкому може загрожувати до 10 років за ґратами. Фігурант також зареєстрував на нього підприємство, яке придбало нежитлове приміщення загальною площею близько 500 квадратних метрів. Проте жодних звітів про доходи від вказаного суб'єкта господарювання до податкових органів не надходило. Відповідно до частини першої статті 368.5 «Незаконне збагачення Кримінального кодексу України» воєнкому може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років.